Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». Я Федір Бондар. Сьогодні поговоримо про підсумки воєнного стану, дію якого припинили сьогодні. Рівно 30 днів тривав воєнний стан, про те, для чого він був введений і які його підсумки. Поговоримо із нашим сьогоднішнім гостем Олександр Рухмановський, політтехнолог, наш постійний, можна сказати, експерт. Доброго дня. Якщо є запитання, побажання, будь ласка, телефонуйте номер студії 76-92-33, будете його періодично бачити на екрані. Працювати нам залишилось трошки менше 25 хвилин. Ну і, власне, можливо, для когось це буде новиною, просто трошки разом пригадаємо. Сьогодні на засіданні Ради національної безпеки і оборони України президент Петро Порошенко оголосив про припинення дії воєнного стану, як, власне, і планувалося, попри деякі побоювання, тим не менш. Зараз фрагментик його виступу, будь ласка, і потім почнемо деталізацію. Ситуація навколо України не дуже змінилася. Ви бачите, що ОБСЄ підтвердило дані нашої розвідки, і в районі Луганська знайдено підтягнуті засоби і системи реактивні град, збільшена кількість артилерії, не відведені танки, які були зафіксовані супутниковими знімками наших союзників по НАТО, не зменшена кількість військової присутності Російської Федерації в Азовському морі. На жаль, і кількість особового складу не відведена, але в абсолютно іншому вимірі перебувають зараз оборонні можливості українських збройних сил і інших підрозділів сектору оборони і безпеки. В прямому ефірі «Тема дня». Це лише невеличкий фрагмент виступу президента про те, що, незважаючи на відміну, припинення воєнного стану, тим не менш, проблеми, якими він був викликаний, зберігаються досі. В принципі, головне, що сказав президент, як на мене, якби не вибори, то воєнний стан можна було б і подовжити, для цього є передумови. Отже, перше запитання – чому, на вашу думку, якщо одна причина, якщо кілька, давайте перелічимо, чому був введений воєнний стан місяць тому? Надо вспомнить события, да, предысторию. 26 ноября этого года при плановом проходе наших моряков 25-го. Через Керченский пролив они были атакованы российскими кораблями, то есть совершен акт открытой прямой агрессии, в международных водах обстреляли наши катера, взяли в плен моряков, ранили, да, и сейчас якобы судят. Хоча 22 з них заявили, що вони вважають себе військовополоненими, да, і захопленими незаконно. Да, ну, заявити вони можуть все, що угодно, но Росія вважає їх некими уголовниками, які потрібно судити. Знову таки, нарушення всіх міжнародних норм. Но это не важно. То есть Украина должна была как государство сделать какую-то реакцию, показать какую-то реакцию и свою готовность, да, реагировать на, снова-таки, на вооруженную агрессию прямую, конкретно вооруженных сил России. Мы не говорим о ситуации на Донбассе, где непонятные люди бегают зеленые человечки. Мы говорим конкретно военно-морские силы России. Как, на мой взгляд, то есть, моя точка зрения, это было, ну, введение военного положения, это достаточно такое компромиссное, идеальное решение, которое могла сделать Украина и президент, и оно было сделано для того, чтобы привлечь внимание международного сообщества, для того, чтобы показать все-таки, что у нас есть определенные мускулы, то есть, да, поиграть, и воспользоваться действительно этой ситуацией для того, чтобы определенным образом мобилизовать армию, провести определенные там действия, которые, да, не оглашаются нам, гражданским, и которые понимают только военные эксперты и те, кто не, ну, и армейцы непосредственно. И мне кажется, что то, что президент озвучивал, да, при запросе у Верховной Рады разрешения на введение военного положения, он всего, в принципе, добился. То есть
несмотря на то, что, в принципе, огромная часть политических оппонентов, которые фактически вступили уже в президентскую гонку, очень агрессивно, скажем так, противились введению военного положения, сейчас можно констатировать то, что мы получили все то, что хотели. Украина получила полную поддержку мирового сообщества. Мы, практически все страны Европы, США осудили акт агрессии России и признали это агрессией. Мы получили резолюцию Совбеза ООН, осуждающую Россию, признающую ее агрессию. Мы получили резолюцию Генассамблеи ООН. Зараз, Олександр, поки не пішли по другому колу, давайте все ж таки по черзі. Яким чином в цьому допоміг воєнний стан? В розголосі і в отриманні цієї підтримки? Це определенний сигнал, да. Як допомагають учення в політичному... Тобто це статус, внутрішній статус, який демонструє, що ми до чогось готові, так? Якщо ми говоримо про міжнародну арену, да. Якщо ми говоримо про внутрішнє наше... Це наступне, так, питання. То здесь уже немножко по-другому. Да, военное положение как минимум дало определенную международную реакцию, поддержку нашей стране, и это хорошо. Вот. Тобто розмови про те, що Україна, котра страждає щодня вже незабаром 5 років від російської агресії, вона сама ледь-ледь потрошки санкції вводила, ледь-ледь десь там перерізала канали торгівлі з Росією в той час, коли вимагала від західного світу максимального протистояння, а сама потрошки, то це один з кроків, підтверджуючи те, що ми все ж таки на міжнародній арені, да, Україна показала, що, в принципі, вона способна на якісь рішительні дії, вже коли приїжджала. Добре. Часто звучать звинувачення і в Україні, і в Росії, на усіляких ток-шоу, в тому числі, про те, що це була провокація з українського боку. При цьому відповідають, а чому ж тоді Росія так повелася легко на цю провокацію. Чи можна назвати, по-перше, провокацією дії наших військових? Наскільки я знаю, вони нічого не порушили. Провокація, можливо, в очах тих, хто розуміє, що стоїть такий собі амбал, грубо кажучи, а до нього підходить невеличкий такий слабенький хлопчик і намагається повз нього пройти, розуміючи, що амбал просто так не пропустить. Провокація, мабуть, лише в такому сенсі. Знову таки, провокація, це називається, якщо ми оцінюємо, да, от істочники, то це проросійські сепаратистські іздання, проросійські політики, і плюс знову-таки такі одіозні політики, опоненти, вже звісні кандидати в президенти, які будуть конкурувати з діючим президентом. Що таке провокація? Це був плановий проход. Проблеми з проходом українських кораблів в Азовське море вже давно. І на самом деле Україна теж не сиділа, сложа руки, і не тільки українські. То есть примерно с июля месяца идут постоянные обсуждения. Украина постоянно взывает к международному сообществу, к международным законам о том, что Россия нарушает. Поэтому можно было, там было два варианта только. Либо смириться и сидеть сложа руки, либо показывать снова такие, что мы, несмотря ни на что, что-то пытаемся делать. То есть пытаемся идти по нашим водам в наши порты. Для тех, кто воспринимают это как три катера прошли, и что такого, что там кораблики не ходят. Надо помнить о том, что это порты Азовского моря, через которые проходит четверть, то есть 25% экспорта Украины. Наиболее, что корабли и судно шло с украинского порта в украинский порт. Да, но если мы говорим, так называемые... Что мы втрачаем таким чином? Да, так называемые ватники кричали, что они там делают. Они спасали экономию Украины. Четверть экспорта. Четверть. Это пенсии тех, кто кричит, что они там делают. Это социальные пособия тех, кто кричит, что они делают. Украина не может потерять порты, через которые проходит четверть экономики. Идея про Бердянск и Мариуполь, через близко 25%. Да. Сейчас уже возникли проблемы, и экспортную продукцию придется куда-то перенаправлять. Более того, что мы будем говорить о том регионе, тот же Мариуполь и так далее, как они будут жить, если остановятся порты?
Об этом мало кто молчит из политиков и явно не думает пересеченный гражданин. Поэтому то, что происходило, оно должно было происходить. То, что Россия как бы повелась так просто, надо понимать то, что России это выгодно. Этот конфликт, потому что от темы Украины очень устали в России внутри. Как-то все затихло. Как-то украинские фашисты уже не распинают мальчиков. Российский народ расслабился. И в последние месяцы я слежу за российскими теми же коллегами. И за бизнесом, и за политическими коллегами. Россияне начали говорить о внутренних проблемах. И их огромное число там. И как раз осенью возникло огромное число проблем, в том числе с серьезным подорожанием горючего в стране бензоколонки, это удивительно, с курсом валют и так далее. Сейчас я считаю, что прогнозы российское правительство прекрасно понимало перспективы экономики, и мы сейчас видим то, что в декабре падает нефть. В России запрещают, пытаются запретить уличные табло с курсами валют, чтобы население не паниковало. Русский рубль как-то держится, но это ненадолго. То есть они подходят к очередной проблеме внутренней, экономической и политической, то есть удержание власти. Но потребна невеличка переможна война. Им нужна была небольшая войнушка, заварушка, опять показать внешнего врага Украины, опять объяснить свои внутренние проблемы тем, что злобный Запад душит матушку Россию, и это во всем виноват не Путин, а вот Украина и ее, Украина злобные... взагалі нічого не вирішує, на їх думку, ми ж лише... Россия – это этот же конфликт. Вот сейчас они до сих пор это обсуждают, и у них уже месяц идет обсуждение сначала ситуации, стычки, потом идет обсуждение моряков, потом идет обсуждение возможных последствий. Сейчас идет у них... Потому что смеются над тем, что половина флота нашего захопили. Да, сейчас у них уже полдня забиты все издания обсуждением наследков закончения военного стану. И тоже они хохмят. И так дальше оно продолжит. Дальше у нас будут суды над моряками и так далее. То есть на какое-то время внимание российского общества переключено снова-таки на Украину, на военный конфликт. Не обов'язково наступне питання цитувати тут наших сусідів зі Сходу. Північного Сходу, у нас дуже багато думок таких звучало від, зрозуміло, опозиційних політиків, але не тільки від опозиційних політиків, про те, що воєнний стан вводиться з метою відмінити або принаймні відтягнути президентські вибори. Сьогодні начебто зрозуміло, ще раз президент говорив, що 31 березня без варіантів, так як сонце сходить, так і вибори мають відбутися 31 березня. Наскільки такі побоювання взагалі були логічні? Як ви гадаєте, межу можливості от чогось подібного в Україні здійснити ми вже перетнули чи ні? Авторитаризму такого яскравого. Одна із технологій, один із сценаріїв рассматривался экспертами, то есть если мы говорим про некие фантазии, и расписывание различных видов сценариев вне зависимости от реалистичности. И тут странно, конечно, позиция оппонентов, потому что, введение военного положения не может быть просто так, и Рада тоже должна поддержать. Второе, это должны быть... Вот она не одразу и так складно подтримывала Раду. И мы видим на самом деле, что если вдруг Порошенко захочет ввести военное положение единолично, просто без повода, то Рада его не поддержит, и военное положение не будет введено без действительных оснований. Поэтому чего боятся политики, я не понимаю. Они боятся, что их депутаты не проголосуют, собственно, против. Второе... Может, они не боятся, но у них есть привід про это поговорить. Это повод, поговорить и набить себе очков политических, работая против собственной страны, как мне кажется. То есть реалистичный сценарий того, что Порошенко еще раз мановением волшебной палочки, просто потому что он захотел, он введет военное положение и перенесет выборы, она минимальна.
Более того, снова-таки я повторяю, почему оппонентам боятся того, что выборы там перенесутся на 3-6 месяцев. Они боятся, что Порошенко вырастет рейтинг, они же говорят, что рейтинг уже не вырастет. Наоборот, они получают как бы больше времени для своей избирательной кампании. Так что сплошные плюсы. Но вероятность снова-таки, вероятность минимальна, и надо отдать должное президенту. То есть снова-таки я подчеркиваю, он пообещал 30 дней, и если не будет прямой военной агрессии, он не продлит, да, военное положение, он обещание выполнит. То есть, а каких-то, ну, если начнутся снова такие боевые действия, уже серьезные, то тут уже мы можем только гадать. Ну, я міг би пропустити, що все ж таки ще воєнний стан став репетицією певною для того, коли насправді доведеться дуже швидко приймати рішення, пересувати підрозділи і реагувати миттєво. Ще одна версія, повертаємось до версії щодо причин можливих, скажімо так, воєнного стану, враховуючи з одного боку те, що це, ну, такий ланцюжок регіонів південь-схід, лише Вінницька область трошки так вибивається із цього загального переліку, де і менше був відсоток підтримки президента на минулих виборах, і, в принципі, колись червоний, потім синьо-білий, так, пояс. І водночас очікування прийняття Томоса, очікування створення автокефальної церкви. Я чув, знову ж таки, версію про те, що воєнний стан для того, ну, можливо, частково, але все ж таки це звучало, для того, щоб не було якихось виступів, протистоянь, протестів під час створення української автокефальної православної, Української православної церкви, що можливі якісь виступи, і таким чином воєнний стан дає можливість одразу їх придушувати. Ну, я не помітив, правда, навіть спроб. В тому-то і діло, що знову ми проводили относительно недавно, в начале осені, моя слідовська служба ісследування в одному із избирательних округів Ніколаївської області. Понятне діло, що не можна там як-то переносити на всю область, либо на Україну. Но мнения достаточно разделенные, то есть поддержка 50% поддерживают, 50% не поддерживают, часть просто атеисты, им все равно. Как бы грандиозного какого-то противостояния мы не заметили. Именно поэтому, скорее всего, кроме неких групп радикалов, которые есть в любом абсолютно идеологическом или религиозном течении, и мы не видим, чтобы эта тема была настолько актуальна для серьезных, ну, для больших масс населения, для того, чтобы можно было делать какие-то массовые протесты. И те политики или агенты влияния, неважно, которые могли бы, вот, хотели бы, да, воспользоваться темой Томаса, я думаю, что промониторив общественное настроение, они понимают, что они не будут поддержаны, поэтому снова-таки военное положение тут как бы их абсолютно не затрагивает. Пожалуйста, вон в Фейсбуке, несмотря на военное положение, там идут драки между сторонниками и противниками, и там, и они снова-таки не сильно распространены. Зараз хочу запропонувати ще один відеосюжет. І ми, і наші колеги зі служби новин стежили за перебігом подій під час воєнного стану, ну, сподівалися, що все пройде спокійно, все-таки пройшло спокійно, на Миколаївщині якихось ексцесів протягом цих 30 днів не сталося, це добре. А про підсумки сьогодні наші колеги зі служби новин зробили такий сюжет із коментарями тих, хто безпосередньо має відношення до забезпечення спокою і до реалізації певних положень закону про воєнний стан. Будь ласка. За час воєнного стану в Миколаївській області були створені групи та патрулі, аби посилити режим. Одна з них – окрема тактична група «Скіфія». Ну, «Скіфію» створювали безпосередньо, ну, для підтримки правопорядку взагалі на вулицях і для усилення територіальної оборони. Тобто нами було прийнято рішення посилити місцеву територіальну оборону, місцеву бригаду.
принципі, виїхали на навчання, проходили злагодження, ну, і після цього розбігатись ну, не плануємо. Тобто ми там якісь навички здобули, чомусь самі навчили людей теж, бо маємо ну, кваліфікованих інструкторів. Зробили злагодження наразі на рівні роти. Далі, ну, звичайно, в нас в планах рости. Звичайно, ми будемо включати ще більше і більш потужніше в територіальну оборону, для того, щоб, в принципі, ну, щоб ми могли протидіяти ворогу, якщо це буде потрібно. Посилили режим несення служби під час воєнного стану і співробітники СБУ. Служба безпеки разом з іншими правоохоронними структурами приймала активну участь у забезпеченні воєнного стану на території регіону. Воєнний стан передбачає вжиття багатьох заходів. Вони для спеціальних органів, для силових органів, вони доволі специфічні і полягають в посиленому варіанті несення служби, а також в ну, ті специфіки, яка не обов'язково має бути загальновідомою. Просто, скажімо, за цей період в Україну не було допущено там, більше 1600 осіб і не обов'язково з країни-агресора. Просто вживаються заходи для того, щоб ясно собі уявляти, хто перебуває в країні, хто не має в ній перебувати. Співробітники правоохоронних органів та Служби безпеки України і надалі перебуватимуть у посиленому режимі несення служби. А як продовжать служити військовослужбовці після закінчення воєнного стану? Про це телефоном розповів заступник командувача морської піхоти Артем Лучников. Зараз все командування і командування тих бригад морської піхоти, які є зараз у нас, підпорядкування, вони знаходяться з особовим складом в районах виконання завдань. В прямому ефірі тема дня. У нас залишається дві, можливо, три хвилини. Останнє, чого хотів би сьогодні торкнутися, введення воєнного стану, навіть, скоріше, оці події наприкінці листопада, власне, які стали причиною введення воєнного стану, вони знов загострили, вірніше, відкрили вкотре проблему, яка тягнеться руками, десятиліттями, це занепад нашого кораблебудування. Корвет, закладений на Чорноморському суднобудівному 6 років, 6,5 років тому, стоїть у вигляді кількох частин, 5 років проєкт не фінансується. Тут навіть звучали заклики терміново добудувати крейсер «Україна», що, ну, з одного боку, дуже проблематично, з іншого боку, що потім з ним робити. А поки що українські ВМС роблять основну ставку, ну, взагалі виходить, що Україна робить основну ставку на невеличкі бронекатери, котрі будувалися, до речі, на заводі, який донедавна належав нашому президенту. А серйозні кораблі чомусь ми досі не будуємо. Як для миколаївця, ви, напевно, теж щось з цього приводу думаєте, чи може стати ця ситуація поштовхом до все ж таки того, що якось... Я не думаю, я розумію вопрос, я не думаю, що це як-то підтолкне судостроєння, тим більше в Миколаєві. Саме кораблебудування, я маю на увазі в першу чергу. Да, я розумію. Тобто, якщо ми говоримо про гражданську, то там ще, може бути, якісь є варіанти. Про воєнне, думаю, ні. Тут треба розуміти, знову-таки, я не є воєнним експертом, але в силу своєї освідомленості можу сказати, що флот має вирішувати определенные задачи, он не должен просто плавать, потому что кому-то хочется строить корабли. То есть он либо же должен оказывать влияние, на кого в Черном море мы хотим оказывать влияние в этой большой луже, я не знаю, на Турцию, на Россию. На Россию мы не оказываем. Тобто вважаєте, що достатньо берегового оборони? Либо же второе, для обороны страны, но снова-таки от кого? У нас единственный агрессор находится на востоке через лужу, ручеек, который называется Керченский пролив, который простреливается чуть ли не там, из орудия. Поэтому, если мы говорим про оборону, то я считаю, что нам достаточно развивать противокорабельную, да, береговую оборону, которой будет достаточно для того, чтобы отбиться от реального врага. Если мы говорим про наступательные действия, они нам не нужны, Украина мирная страна, и у нас нет никаких интересов давить Турцию своим флотом.
Надо понимать, что флот – это огромная махина, очень дорогостоящая. И если мы говорим реально вот уже про ситуацию с тем же кораблестроением, то мне кажется, что нам проще и дешевле будет просто покупать корабли уже готовых, там, тех французов, американцев, британцев, готовые проекты, готовые корабли. И это нам в конце концов обойдется дешевле, чем восстанавливать заводы с нуля, восстанавливать персонал, завозить оборудование, многомиллиардные инвестиции. Надо понимать, что сейчас у нас удостоверения фактически нет, это там какие-то фундаменты от станков. Дякую, Олександре. Я гадаю, що багато знайдеться людей, котрі не погодяться з такою думкою, але про це вже якось в інших наступних програмах. Дякую за цю бесіду, дякую всім, хто був з нами. На все добре.